Льодовий спорт і розваги перебувають нині на піку своєї популярності. Сьогодні катання на ковзанах – це не лише гарний відпочинок, а й модний напрямок танцювального мистецтва, популярного як у нашій країні, так і за кордоном. Відкриті ковзанки існують в усіх великих європейських містах – Парижі, Лондоні, Римі, Амстердамі. Це європейський спосіб організації дозвілля людей узимку. Тож Вінницька мерія вирішила відродити стару традицію в новому виконанні. Просто небо – залити ковзанку в улюбленій зоні відпочинку вінничан в Центральному парку відпочинку імені Горького. На ковзанах першою стояла Марія Бомбело. Усі, хто любить кататись на ковзанах, зможуть відвідати муніципальну ковзанку у Центральному парку культури і відпочинку імені Горького. На її відкритті виступили вихованці дитячої юнацько-спортивної школи номер 1. Ступили на лід і представники міської влади, які урочисто перерізали червону стрічку. Хай вам щаститься в новому році, і хай наша ковзанка буде гарним початком розвитку спорту саме в нашому місті. Адже ми зараз реалізуємо прекрасну програму, яка так і називається «Вінниця – місто дружнє до дітей». То дійсно, хай наше місто буде європейським і, звичайно, дружнім до кожної дитини без виключення. Однією з перших випробувала лід ковзанки на міцність семирічна Валерія Лисько. Дівчинка-вихованка дитячої спортивно-юнацької школи номер 1. Фігурним катанням займається 3 роки. Лід дуже гарний, я запрошую всіх діточок кататись. Хоча розміри муніципальної ковзанки невеликі – 35 на 15, тут можна грати в хокей. Це продемонстрували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Юні фігуристки цього закладу разом з Дідом Морозом привітали присутніх з Новим роком. Тож нехай цей новий рік для всіх вас прекрасним буде. І нехай у кожний дім прийде щастя добрим людям. І вітаю ще вас, від душі усім бажаю, щоб усе було гаразд у подільським рідним краю. Більшу частину робіт по облаштуванню муніципальної ковзанки взяли на себе працівники парку. Аби дітям було комфортно та зручно перебувати на катку, надвечір він буде освітлюватись, а після закриття – розчищатись та заливатись. Працюватиме ковзанка з 10 ранку до 10 вечора. Вартість прокату ковзанів коштуватиме 10 гривень на годину. За сприяння Вінницької міської ради її також зможуть відвідати діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Організатори сподіваються, що муніципальна ковзанка стане місцем, де діти зможуть цікаво провести новорічні канікули.